Шевченка Олександра, якому назавжди залишиться 35. Шановна громада, дорогі односельчани, правильний мітинг оголошується відкритим. Прощальне слово має староста нашого округу Наталія Петрівна Давиденко. Кожен загиблий воїн – це біль кожного з нас. І кожна втрата дощем у серці. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану і попрощатися із нашим земляком, героєм-захисником, молодшим сержантом, танкістом, відомим під позивним Шура Шевченком Олександром Сергійовичем, який загинув 22 лютого 2024 року. Олександр Сергійович Шевченко народився 14 січня 1989 року в селі Гиряві Ісківці Локвицького району Полтавської області. З 1995 по 2002 рік навчався в Гиряво-Ісковецькій загальноосвітній школі. У 2004 році закінчив 9 класів Снітинської загальноосвітньої школи, після чого навчався у Червонозаводському професійно-технічному училищі номер 32, яке закінчив у 2007 році, здобувши професії сварщика і столяра. У 2007 році був призваний на 2014-2015 роках Саша був учасником антитерористичної операції. За мирного життя працював на будівництвах в Україні та за кордоном. Разом з дружиною Лілею виховував доньку. У квітні 2022 року Олександр Шевченко був мобілізований до лав Збройних сил України. У званні молодшого сержанта проходив військову службу на Донеччині. Разом із побратимами мужньо протистояли ворогу на Бахмутському напрямку. Їх екіпаж називали «Золотим». Спілкою ветеранів антитерористичної операції та силових структур України Олександр Шевченко був нагородженим орденами «Відвага», «Мужність», «Честь» 3-го, 2-го, 1-го ступеня. Відданий патріот України, який захищав територіальну цілісність та державний суверенітет, з перших днів повномасштабного вторгнення був на передовій. Мужньо і сміливо боронив рідну землю, рідну домівку кожного з нас. Мріяв святкувати перемогу разом зі своїми побратимами, родиною, друзями. А ще мріяв заїхати танком на Червону площу та підняти там український прапор. На жаль, не зробилося. Під час виконання бойового завдання 22 лютого 2024 року Олександр Сергійович Шевченко і світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться в нашому серці. Шановна громада, дорогі рідні, дорогі військові, коли прилітає трагічна звістка у нашу громаду, не хочеться вірити до останнього, що це так є. Так не повинно бути. Саші 35. Успіхом.
на жаль, не судять. Він прийшов до другого класу нашої школи. Це білявий хлоп'ятко з бездонними очинятами. Завжди випромінювало добро і щиру посмішку. Він був занадто рухливим, веселим і завжди готовим прийти на допомогу своїм друзям, однокласникам, за що його любили і поважали всі учні школи. Доленька не завжди була прихильною до нього, але він впевнено вистояв, не скорився і, можна сказати, виховував сам себе. Виріс таким красеним, створив сім'ю, будував плани на майбутнє. Як же ж боляче усвідомлювати, що Саші більше немає. Адже ще півроку назад, при випадковій зустрічі з ним, я його міцно обіймала. І бажала, щоб Всевишній оберігав його та його побратимів, ангела-охоронця їм на кожному кроці. А він мене заспокоював і говорив: «Та не хвилюйтесь, все буде добре». Та хіба ж це добре назавжди прощатися з такою молодою людиною? Тут, на превеликий жаль, ще українсько-російську церкву, яка насміхається із нас, яка каже, як це ви собі дозволили на церкві чи біля церкви поставити прапора, українського прапора. А як ви дозволили, щоб ваша церква благословляла і вбивала український народ? Дорога родина, прийміть співчування. Простіть і нам, що наша українська церква не зуміла у молитвах уберегти воїна Сашка. Ми й надалі будемо молитися, вірити і знаємо в те, що нам мир уже не потрібен. Нам потрібна тільки перемога. Боже, віно, просимо те.